Нашестя швидких ми у Черкасах. Місто стало центром всеукраїнських змагань бригад невідкладної допомоги. У них брали участь 40 команд з усієї України та навіть іноземні гості. За що боролися, зараз дізнаємося. Такого нашестя карет швидкої Черкаси ще не бачили. Одночасно на Соборній площі міста вишукували 40 бригад зі всієї України. Прибули іноземці. Один екіпаж з Польщі і три з Литви. Вергінія та Юргіта приїхали на змагання з Клайпеди. Дівчата – фахівці швидкої допомоги. Це щось на кшталт наших фельдшерів. Кажуть, медична реформа в них минула давно. І лікарі з ними на виклики майже не їздять. Але для першої невідкладної допомоги в литовській кареті є все необхідне. Все є. І ларингічні маски є. А для травми всі доски з іншої сторони у нас. І там і ці шини. З Клайпеди литовські медики діставалися своїм ходом. Водій Валдес незлим тихим словом згадує цю подорож та українські дороги. Каже, таких ям та вибоїн давно не бачив. Першими у вправності будуть змагатися саме водії. У них завдання на маневреність та швидкість керування автомобілем. Дорогою до місця Валдес вирішує перевірити чемність черкаських водіїв та вмикає сирену. У Литві ігнорування карети швидкої є грубим порушенням. Ні, все добре. Не пропускають, якщо бачать, якщо не бачать, не пропускають, якщо не слышать. А так все нормально тут. Перший етап змагань організатори проводять на території аеропорту. Для карет швидкої тут обладнали спеціальний майданчик. Водіям якомога швидше треба оминути всі перешкоди і дістатися фінішу. Майстерності наших керманичів могли позаздрити навіть знані автогонщики. Швидко і легко масивні карети невідкладної впоруються із найскладнішими ділянками. Наступні дні екіпажі швидких змагалися вже у повному складі. Медики приймали пологи, рятували життя постраждалих у ДТП. І все це, кажуть організатори, в умовах максимально наближених до реальних. Досвід – це дуже важливо. Мало того, на цих чемпіонатах йдуть всі новинки медицини, як Європи, так і світу. Тут дуже поглиблюються знання і практичні навички безпосередньо в наданні допомоги. Ці змагання є одним із тих поштовхів для екстренки. А поборотися командам є за що. Переможці всеукраїнського чемпіонату отримують путівку на міжнародні змагання за кордоном. Олена Кагал, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер Черкаси».